планово оперувати вагітних, онкохворих та пацієнтів, для яких відтермінування операції неможливе, почали на Кіровоградщині. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Рибальченко. Також медзаклади регіону відновлюють планове стаціонарне лікування. Для того, щоб потрапити на планове стаціонарне лікування, потрібно звернутися до лікаря і попередньо під час направлення лікар запропонує зробити ПЛР-дослідження. Після того, як буде негативний результат ПЛР-дослідження, пацієнт може потрапити на стаціонарне лікування в будь-який лікувальний заклад Кіровоградської області за власним бажанням. Раніше планові госпіталізації та операції в Україні припинили у зв'язку з пандемією коронавірусу. Нині в області на COVID-19 хворіє більше як сотня жителів. Понад 300 вже одужали. Смертей, пов'язаних із COVID-19, за минулий тиждень не реєстрували. Фальшиві розрахункові книжки на оплату електроенергії продавали на Кіровоградщині. Коштували липові бланки 5 гривень. Розповсюджували їх на поштових відділеннях у Новоархангельському, Вільшанському та Благовіщенському районах. В обласній енергопостачальній компанії пояснюють, такі платіжки абонентам надають безкоштовно. Реквізити на фальшивих книжках були правильні. Розпространяли книжки, фейкові розрахункові книжки, в которых были указаны реквизиты компании «Кировоградоблэнерго», ну, в частности, их логотип, не реквизиты, а логотип, и название нашей компании, Кировоградской областной энергоснабжающей компании. Единственное, что название было неправильно, то есть, очевидно, горе-предприниматели не знали, как правильно называлась компания, взяли запрос на Укрпочту для того, чтобы они прокомментировали и сделали какие-то выводы по работе своих подразделений. Весняний призов на Кіровоградщині розпочнеться за попередніми прогнозами разом із завершенням карантину 22 травня. Проводитимуть перевірку строковиків із дотриманням усіх карантинних вимог. Цьогоріч по області мають намір набрати до лав Збройних сил 665 юнаків. Підготовчі заходи розпочинаємо по закінченню карантину, це 22 числа. Відправку до безпосередньо до військових частин і навчальних центрів здійснюємо з 15 червня. Це якщо не буде продовжений карантин. Осінні призови відповідно до термінів, які встановлені, з 15 серпня ми розпочнемо підготовчі десь заходи. Він не любить публічності і не називає журналістам свого прізвища. Просто Дмитро, просто людина, яка робить кропивницькі гарніші. Він майстер стріт-арту, за півроку прикрасив 25 занедбаних будівель і парканів, малюнки доповнює мотивуючими написами. Сьогодні кропивницький Бенксі привідкриє завісу своєї таємничості. Було час, що сидів без діла, без роботи. Рішив покрасити. Ну, у мене давно була ідея ця художнє вуличної роботи. Ну, я не мог настроить себя никак. А тут как-то спонтанно это все пришло, решил пойти и покрасить. По сегодняшний день, ну сколько, 5 месяцев прошло, полгода, может, максимум. Малювати Дмитро любить ще з дитинства. У школі армії готував стінгазети, потім вивчився на вчителя образотворчого мистецтва. Нині захопився стріт-артом, стінопис із закликом залишатися вдома художник створив під час карантину. Ну, дома сиди, учи уроки, займайся ділами, медитируй, що угодно делай, учи якісь нові заняття, там, ну, як саморозвивайся. Ну, в общем, що угодно делай, ну, не треба було в це время как бы, сильно много ходити, тому що людей, ну, как бы, кучка. Кучки були все одно, я бачив. Робота над одним малюнком займає цілий день. Локації обирає не випадково. По всьому місту художник прикрашає занедбані будівлі, старі паркани і ржаві ворота. Замальовує нецензурні слова та рекламу наркотиків. Деякі містяни, втім, вважають, що йому байдуже, де малювати. І сарай мені треба покрасити, і кухню, і у мене там за туалетом стіна, і у мене там ще щось. Вони думають, я якщо рисую безплатно, то я повинен всім рисувати безплатно, і як би, що там такого, ну, прийти нарисувати мені, сарай покрасити. Неподалік спортшколи в Кропивницькому на іржавих металевих дверях художник зобразив боксера Василя Ломаченка. Своїм стінописом хоче надихати спортсменів, а біля річки намалював човна. Тепер закликає жителів допомогти з написом для картини. Людей я попросив надпись, давайте вместе придумаємо надпись якусь і напишемо. І люди там написали під постом, там повно на вибір, інтересних багато, і
І, в общем, ну, я поки що не дійшло. Фарбу художник купує за власні кошти, іноді допомагають друзі та небайдужі. А для того, аби народилася чергова робота, зійтися мають усі зірки, сміється Дмитро. Треба і муза, і погода, і настроєння, і, ну, все повністю. Я, як би... Хоча буває таке, що і в дощ хочеться порисувати, ну, а під дождем не можу рисувати, тому що краска тече, вона не висихає. Тому мені треба от все максимально. Роботи Дмитра нині можна побачити у багатьох мікрорайонах Кропивницького. Втім, вуличний художник зупинятися не планує. Каже, прикрашатиме своїми стінописами місто і надалі. А ще мріє попрацювати в стилі стріт-арту в Одесі та Нью-Йорку. Олена Данилишин, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН. Пам'ятник затопленим водами Кременчуцького водосховища селам неіснуючого нині Новогеоргіївського району споруджують на бульварному узвозі у Світловодську. Як повідомляє Світловодськ вечірній, ідея належить секретареві тамтешньої міськради Юрію Сап'янову. Підтримали її і небайдужі. За задумом, композицію пам'ятника доповнять справжні артефакти з затопленого Новогеоргіївська – камінь, бордюри, плитка та інше. Челендж з кормовок онлайн розпочали в Добровеличківській школі мистецтв. Свої відео діти публікують у соцмережах із хештегом «Скормовка челендж». Організатори зазначають, таким чином учасники покращують свою дикцію, розвивають артикуляцію та позбуваються скутості. Переможця визначатимуть за найбільшою кількістю лайків. Вирядували вереднички, ще не звірили вереднички, вони вирядуться вереднички, ось поваляться ваші вереднички. Бук бундючився перед домом, трясне дубом боремчубом, дуб ригнув до чубом, бука буде, бука від наука. Отож, працюємо над скоромовками. Вони є гарним помічником вашого звукоутворення. Шкільний вальс не скасовується. Сьогодні випускники та учасники хореографічного ансамблю «Часпік» вирішили не порушувати традиції та станцювати шкільний прощальний вальс. На жаль, нам у цьому році не пощастило станцювати вальс на шкільному дзвонику. Але ми дізналися, що є така можливість станцювати свій вальс і опублікувати його у мережі Facebook. Ми вирішили долучитися до цієї можливості. Позначаючи хештег «CropLastBell», випускники автоматично беруть участь у флешмобі. Його ініціював міський парламент дітей за підтримки управління освіти. Основна мета цього челенджу – це згадати і цей навчальний рік, яким він був, згадати своїх вчителів, які дають знання, згадати своїх друзів, і щоб це залишилось потім на все життя. Ідеєю провести останній дзвінок онлайн хочуть об'єднати учнів усіх кропивницьких шкіл. Станцювати вальс можна в малолюдних місцях, на балконі або ж на подвір'ї. Триватиме челендж до кінця травня. Анна Гончаренко, телевізійні новини, СІБІН. За даними синоптиків, у вівторок 19 травня очікується погода з мінливою хмарністю, вночі без опадів, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі 6-11 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 21 до 23 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.